Так, людоньки, всім привіт. У нас сьогодні відеозвіт про автомобілі, які були доставлені для наших клієнтів під ключ, під замовлення, можна сказати. Приїхало у нас сьогодні 7 автомобілів. Перший – це Passat B8 на Highline з повним приводом, з механічною коробкою передач. Далі Шкода Октавія 2-літрова, а на автоматі 17-й рік Audi A4, 17-й рік кінець. Шкода також 17-й рік 2-літрова, на механіці Шкода 2-літрова, кінець 16-го року на механіці. Шкода простенька абсолютно, початок 17-го року. Ну і Volkswagen Touran 1.6. В середненькій комплектації. Ці всі автомобілі попередньо були опубліковані у мене в телеграм-каналі, для них знайшлися, можна сказати, нові власники. І зараз ми приїхали їх якраз, як то кажуть, забирати, роздавати, розвозити. Їдемо на митницю, робимо сертифікацію. І по дорозі, по ходу, буду робити огляди цих всіх автомобілів. Їх у нас багато, людей у нас також багато. Зараз це все треба організовувати. У Івана пачка документів, ключів. Розбираємо і працюємо. Сьогодні у нас, сьогодні-завтра у нас досить такі напружені дні будуть. Вмикаємося вже на митниці, тому що зараз сиджу, розумію, що сьогодні по світлому ми звідси не виїдемо. І зняти огляди цих автомобілів в мене в іншому місці, на жаль, не вийде. Або буде дуже темно, нічого практично не буде видно. А автомобілі сьогодні починають роз'їжджатися. Хтось на Львів, хтось на Київ, хтось на Харків їде. Тому треба робити, як то кажуть, коли є така можливість. Отже, перший автомобіль – це Audi A4. Здається, в цьому заїзді вона була одна із перших, яка була опублікована в мене в телеграм-каналі. Їде вона для замовника з міста Київ, який попередньо ми з ним, здається, рахували якийсь із пасатів. І він навіть стояв в черзі до мого колеги Сергія на пошук автомобіля в Німеччині, але так вийшло, що записався в чергу, чекав, коли буде час займатися його автомобілем, паралельно слідкував за моїм телеграм-каналом. Здається, збиралась людина ж купувати Passat, побачила, що за такі гроші можна купити Audi, вирішила забрати цю Audi, яка була, повторюся, опублікована в телеграм-каналі. Що ми отримали по Audi? Отже, в нас 10-й місяць 17-го року виробництва, 11-й місяць 17-го року початок експлуатації. Під капотом 2 літри турбодизель потужністю 150 кінських сил. Такий самий, як у Passat, тільки розвернутий вподовж автомобіля. Не впоперек під капотом стоїть, а вздовж. Працює в парі з роботом, роботизованою коробкою DL382. Можна б сказати було, що це аналог DQ381, якби не одне але. Для Audi роботи Audi виготовляє свої роботи разом з такою компанією, як BorgWarner. Більш якісні продукти, можна сказати, тобто трішки компанія вищого рівня, тому якби до Audi нарікань на роботи, навіть коли вони починали їх тільки встановлювати, набагато менше, ніж на той самий Volkswagen з їхніми DSG, які Volkswagen, до речі, DSG робить з компаніями Люк або Сакс. От, тут в нас вже новенька DL382, на Audi вона почала ставитися з там десь 15-х років, в різних моделях, з різних періодів вона почала ставитись. І у нас тут передній привід, тобто по суті в нас Passat, але оздоблення, салон зовні у нас, звісно ж, Audi. Досить таки непогана комплектація у цього автомобіля. Давайте поглянемо, що у нас є. Є в нас перше, це трьохзонний клімат-контроль. Третя зона позаду для пасажирів присутня. В нас, знову ж таки, селектор КПП. Можна подивитися, як виглядає автоматичний ручник AutoHold. Система спрацьовує, коли під суттєвим склоном, нахилом стоятиме автомобіль. Є підігріви передніх сидінь. Зараз вийду, покажу, що у нас тут за сидіння. Є в нас система старт-стоп, запуск у нас з клавіші відбувається. Додатково, як бачите, це все-таки опціональна штука. Підсвітка підстаканечків присутня у нас. Є, звісно ж, два ключики, заглушечки. ММАйка в нас, здається, 7-дюймова. В нас тут є навігація. В нас є можливість підключити сюди сім-картку, щоб роздавати інтернет. Є бездротова зарядочка для смартфонів. Є, знову ж, у нас USB-AUX.
тканинний підлокітничок. У нас кермо також непросте. В першу чергу воно в шкірі. У Audi дуже часто зустрічається навіть в Audi кермо без абсолютно якогось там оздоблення. Просто пластик чи вспінений якийсь матеріал. І плюс до того, що кермо в нас обшите шкірою, у нас кермо ще й має досить велику кількість клавіш. У Audi дуже багато різновидностей керма може бути встановлено на автомобіль, тому це в нас, можна сказати, тверда така серединка. В нас тут видніється звичайний круїз-контроль, активний, можна сказати, тому що цей круїз-контроль може підгальмовувати. Підгальмовувати для того, щоб тримати задану швидкість. Є датчик світла, датчик дощу, бачимо по перемикачу. Далі в нас кольоровий дисплейчик по центру, можемо сюди різні речі виводити, це також додаткова опція. Ну і приємна статистика цього автомобіля, дивіться, за 4 роки практично, трішки більше 3 років, у автомобіля ніхто ніколи не скидав показники бортового комп'ютера. За 190 тисяч кілометрів пробігу цього автомобіля, в нього середня швидкість складала 65 км на годину. І середня витрата, як бачите, 4,9 літри на секундочку. Ми сьогодні їхали від міста Львів до міста Рівне. У нас середня швидкість вийшла 61 км на годину. Тобто це також трасовий пробіг був, але бачите, траса трасі різниця. Тобто автомобіль жив практично на автобанах, і саме завдяки цьому він зберігся технічно, косметично в дуже гарному стані. Як бачите, у нас пробіг 203,5 тисячі на даний момент. Клімат трьохзонний, також хочу зауважити, що виглядає набагато крутіше, банально. На такі речі, як підсвіточка в крутилочках, в цих важелях, ну просто дуже-дуже круто виглядає екранчик. Реально панелька клімату у Audi, мабуть, одна з найкращих в усіх автомобілях по візуальному сприйняттю. Далі, пластик в нас абсолютно цілий по всіх елементах. Додатково у нас ще складаються, боку, будь ласка, дзеркала пічні, підігріваються, звісно, 4 склопідіймачі. Автозатемнення центрального дзеркала у нас присутнє. Тут у нас LED-підсвіточки на сонцезахисних шторочках. Йдемо, дивимось по салону. Тобто у нас такі тканинні сидіння, дуже класні спортивні сидіння з гарною боковою підтримочкою. Є поличка під ноги, є в нас два мікроліфти, основний і мікроліфт передньої частини. Є в нас поясничний валик, як бачите, видувається спиночка. І він у нас електричний, може отак регулюватись. Трішки брудненький автомобіль, вибачайте. Ну і зовні у нас колір чорний. Автомобіль має повний хром-пакет, це на вікнах, це в нас хромовані рейлінги. Є в нас 17 оригінальні колеса литі і додатково в нас ще електрична задня ляда, можна сказати, з електроприводом. В комплекті з автомобілем в нас, будь ласка, на сталевих дисках гума практично нова. Тут в нас під поличкою стоїть акумулятор і в нас стоїть сабвуфер. Музика звичайна, але є сабвуфер, що робить її звучання набагато приємнішим. Поличка, яка може автоматично підійматись і опускатись вгору вниз разом із задньою лядою. Досить непогана косметика в автомобілі, хоча він абсолютно не хімчищений. Пластик не пошкоджений. Зовні у нас також пошкоджень немає ніяких. Автомобіль не битий і не фарбований. Швиденько набігав свої кілометри і пішов на продаж в Німеччину з аукціону. Попереду в нас бік ксенонові фари з LED-ходовими вогнями. Туманочки у нас тут вбудовані в саму фару. А от такий автомобільчик. Додатково в нас, звичайно, є камера асистентів на лобовому склі. І скло лобове саме в нас 2019 року. Також стан позаду, по косметиці. Тут практично ніхто ніколи не їздить. Сидіння позаду в нас в пластиковому виконанні. Ну і третя зона клімату також позаду, дефлектори все ціле, можуть пасажири собі тут все регулювати. От такий кокпіт звідси так виглядає в Audi, якщо хто не бачив. Ну і ще декілька речей, які знайдені в Audi вже по ходу. Це камера заднього огляду і досить таки прикольна штука. Це у нас подвійний склопакет, тобто тут два скла склеєні між собою, дає дуже-дуже гарну шумоізоляцію. Ну і трішки моїх вражень, відчуттів від автомобіля і порівняння з Passat B8, про яке ви дуже часто також запитуєте. Дивіться, Audi A4 хоч і знаходиться в тому ж D-класі, що і Passat B8, але автомобілі все-таки мають абсолютно різну поведінку. В першу чергу через компоновку двигуна, він неправильно, не те, що неправильно, він не так тут встановлений. А по-друге, зовсім інша підвізка. І автомобіль, хоч і має ті
ж самі колеса по розміру, хоч знаходяться в тому ж самому класі, відчувається на дорозі трішки жорсткіше. Тобто в Passat ви отримуєте більше комфорту, він м'якший, він там іноді так плавно підстрибує, якби. Audi, вона досить класно стоїть на дорозі, вона гостренька за кермом, дуже слухняна, якби, але при цьому сильніше відчуваються якісь нерівності дороги, чи горбики, чи ще щось таке. Але, тобто, різниця між автомобілями досить суттєва, в першу чергу, по якості салонних матеріалів, різниця по відчуттям, які дарують, тобто Passat вам дає комфорт, Audi дає відчуття від, взагалі, задоволення більше від керування автомобілем, за це, в принципі, Audi люди і купують. Ну і плюс преміальність, і так далі. Тому, якби, якщо вирішуєте, що вам краще придбати Passat чи Audi, от вам, будь ласка, невеличке моє порівняння від мене. Далі, також дуже часто доводиться чути, що в Audi A4 менше місця, ніж в Passat, і тим вона гірша. От дивіться, я якраз Passat не люблю через те, що він для мене занадто великий. Я 1,71 см зростом, і мені в Passat, чесно кажучи, забагато місця. Я люблю Golf, це клас, мені подобається тим, що ці автомобілі по своїм пропорціям, параметрам під мене під ходять, можна сказати, ідеально. Так от, Audi A4 я б назвав, мабуть, таким преміальним збільшеним гольфом, тому що всередині, за рахунок того, що товстіші картки, там інше, товстіший центральний тунель, місця трішки на ці речі забрали з салону, і відчуття, от я сиджу, в мене все під рукою, якраз так само, як я люблю в гольфі, наприклад. Тобто я не відчуваю себе як в пустій бляшанці, тобто кидаєшся з однієї сторони в іншу. Тобто для моїх параметрів це супер. Для того, хто там занадто високий чи має більше вагу, там під 100 кілограмів, звичайно, А4 буде здаватися тіснішою. Але якби, от якщо думаєте взяти гольф напакований чи трішки простішу Audi, ну, я вам відні дані дав. Audi буде простіше, але відчуття від автомобіля будуть абсолютно інші. Вартість такої Audi в такій комбінації в Україні з усіма витратами, це вартість автомобіля в Німеччині, доставка, розмитнення, пенсійний фонд, сертифікат, постановка на облік, склала 17500 євро у такій комплектації, комбінації мотор, двигун, трансмісія. Ідемо далі. Наступний, як то кажуть, пацієнт у нас, це отакий Volkswagen Touran, автомобільчик кінця 2016 року виробництва. Бюджетний, я б так сказав, у нього під капотом 1.6 турбодизель з механічною коробкою передач на 6 ступенів. Як бачите, по зовні у нас галогенні фари, LED-денні ходові вогні, омивачі, туманочки. У нас зараз зимові колеса встановлені на стальних дисках, але позаду в комплекті у нас тут лежать оригінальні литі диски 16-го розміру з літньою гумою. Досить непогана косметика у автомобілі, маю сказати, по багажнику, по задній ляді нічого тут не затерто. Ззовні у автомобіля не фарбовано, не шпакльовано жодного елемента. Колір у нас урано-грау, як бачите. Є спойлерки, є заводське затемнення задніх вікон. Є в нас найголовніше, мабуть, про що потрібно говорити, у Турана. Це, звісно ж, 5 місць. Турани зазвичай розрізняються, бувають 5, бувають 7 місць. Ця версія у нас 5-місна. І у автомобіля найголовніше, мабуть, за що він був такий популярний, 160 тисяч кілометрів рідного пробігу. Що у нас є ще по комплектації? У нас шкіряне мультикермо, є звичайне світло без датчика, тобто вручну потрібно перемикати, центральний замочок, в нас є склопідйомники всі 4, електричні дзеркала з регулюванням підігрівом, коробка механіки, повторюсь, шестиступка на Турані зазвичай йде, тому що автомобіль має високий дах, має високий лобовий супротив, тому на швидкості йому за 100 туди потрібно якраз такі дві коротенькі передачі, йому буде легше. Електронний ручник з системою AutoHold, тут величенька така ніша, як у Турані у всіх, є заглушечка, є USB-роз'ємчик, система Start-Stop. У нас є передні-задні парктроніки у цього автомобіля, трьохзонний клімат-контроль, є підігріви передніх сидінь, звичайно ж, кондиціонер. В цій комплектації у нас вбудований електричний додатковий обігрівач, оскільки в нас друга половина 2016 року, у нас є система AirCare, і точніше, навіть Pure
Air вона тут називається, кліматронік, коротше, очищує повітря, аналізує, щоб не було там пилу, щоб пускає його через фільтр додатково. Discover Media в нас, це середня мультимедійна система, є в нас, звичайно ж, навігація. Опції App Connect у нас не активовані в цьому автомобілі. Далі, що ми маємо? Монохромний центральний дисплейчик, багато ніж, і в нас сидіння, можна сказати, непогані. Це в нас ідуть алькантара і тканина, досить гарна бокова підтримка, середня комплектація, її можна сміливо назвати комфортлайн. Немає масажу у пасажирського сидіння, але на водійському він присутній, звісно ж. Електричний валик також присутній. Дуже багато бардачків по даху, є в нас сонцезахисні шторочки, також вони йдуть з підсвіточкою, якщо потрібно щось там намалювати чи перевірити на своєму лиці, скажімо так. Автомобіль в Україні з усіма витратами для клієнта, який його замовив, також побачив в телеграм-каналі, перший, можна сказати, зреагував з усіма витратами. Цей автомобіль в Україні, знову ж таки, доставка, вартість в Німеччині, розмитнення, сертифікація, постановка, установка на облік і всі-всі-всі-всі витрати склали 13400 євро на секундочку зараз. 07-16 року, перевірив по даті. Автомобіль у нас з Німеччини, автомобіль у нас, звичайно ж, лізинговий автомобіль у нас не чищений, не прибраний, тобто клієнту доведеться цим займатися самостійно. Автомобіль, повторюсь, їде в місто Київ до клієнта, який самостійно його оплатив через банк в Німеччину. Для нього ми зробили послугу по доставці практично під ключ сьогодні з вечора. Точніше, вже пізно вночі автомобіль має бути в Києві. Наступний автомобіль – це у нас Passat B8 кінця 2015 року виробництва, який відправляється у місто Львів. Досить незвичайний автомобіль, я маю сказати, по своєму наповненню і комплектації. Отже, у нас під капотом 2 літри турбодизеля. Як бачите, у нас фомоушен на ліпочки по всьому периметру, значить, у нас повний привід у автомобіля. Він у нас йде у виконанні Highline, тобто повністю хром на бамперах. У нас 18-го розміру оригінальний литі диски, у нас повністю по всьому периметру є хром на вікнах, у нас є хром на рейлінгах, і в такому, такій комбінації він виглядає дуже і дуже, як то кажуть, мощно. У нас є LED-ліхтарі позаду, звичайно ж спойлери, звичайно ж, у нас є зовні тонування автомобіля, чорний перламутровий колір по всьому периметру. Далі, що ще цікавого? 2 літра турбодизель, повний привід, але 150 кінських сил. Плюс-мінус, кому як спокійно їздити. Спокійно, але можна сказати впевнено, бо є повний привід. На цьому автомобілі можна. Отже, Highline зовні, Highline, звичайно ж, всередині. У нас є комбіновані сидіння шкіра плюс алькантара по центру, водійське з електричною спинкою, як бачимо, працює, піднімається. І є електричний валик плюс масаж. Тобто це в нас ерго-сидіння. Є наліпочки на порожках в нас. Далі є скло підіймачі всі 4, є в нас електродзеркала з регулюваннями, є в нас центральний замочок, і бачите, наліпочки в нас є DIN Audio, тобто в багажнику сабвуфер, і трішки якісніша музика у порівнянні зі звичайною версією Passat. Дивимося всередині, що ще є. У нас є мультикермо, звичайно ж, з адаптивним круїз-контролем, це вже база для комфортлайну, а в нас, на секундочку, нагадаю, Highline. Далі, механічна коробка передач на 6 ступенів, говорив, скрізь наліпочки FOMOTION, які говорять про повний привід, система автохолд, електричний ручник, база для Passata, повторюсь. Що ще цікавого є в нас? Дивіться, кольоровий центральний дисплейчик на бортовому комп'ютері. Дивимось по пробігові 190 тисяч 820 кілометрів у цього автомобіля набігано по Німеччині. У нього дуже і дуже гарна косметика ззовні і всередині, але є ще плюшечка, яка тут заховалася в нас. У нас є вибір режимів. Додатково з керуванням, жорсткістю підвіски. Тобто у нас тут адаптивні амортизатори встановлені, які можуть регулюватись по своїй жорсткості. І з Passata можна зробити, наприклад, на 18 колесах такого самого слухняного і керованого гольфа, наприклад. Або ще зробити ще комфортніше цей автомобіль може бути, ніж звичайний Passat, тому що повністю розпускаються клапани в амортизаторах, і автомобіль повністю йде, як то кажуть, як корабель якийсь великий по хвилям пливе. Далі, в нас є центральне дзеркало з автозатемненням і бічне водійське також, тобто ніхто не буде вас сліпити. Трьохзонний клімат-контроль, це, в принципі, база для Passata, є в нас підігріви
передніх сидінь є в нас також електричний обігрівач, опалювач. Далі, по комбінації допоміжних асистентів, це в нас є передні і задні парктроніки, але найцікавіше, тут також заховане наважелі поворотнички, тобто в нас є асистент утримання смуги руху і асистент, фронтальний асистент, який контролює, щоб ви нікого там не наздогнали і не врізалися в нього, можна сказати. Додатково, звісно ж, у нас у цього автомобіля фари, я вам показав, топ-лед встановлені, освітлення, в нас є асистент динамічного освітлення, тобто автомобіль своїми фарами, дальнім світлом може вирізати зустрічні або автомобілі, які йдуть у вашому напрямку. Дивимося, що ще є по асистентам. Адаптивний круїз-контроль, фронт-асистент, рух по полосі, розпізнавання дорожніх знаків. У нас воно нормально не працює, але, в принципі, тут воно в наявності є. Далі, у багажному відділі, що в нас заховано? У нас захований комплект зимових шин 2020 року з практично новим протектором і на неоригінальних литих дисках. Це бонусом клієнт придбав за 250 євро окремо від вартості автомобіля. Пластик практично в ідеалі. Тут видніється у нас електричний фаркопчик, будь ласка. Один чи два рази на нього хтось щось чіпляв. Ховаємо його під низ, в принципі. Ляда в нас звичайно електрична, ну і косметика по всьому периметру автомобіля також дуже непогана. Такий Passat B8 клієнту в Україні з усіма витратами вийшов у 15 500 євро. І знову ж таки, як і попередні автомобілі, він був запропонований попередньо в моєму телеграм-каналі. Клієнт знайшовся, самостійно оплатив його в Німеччину через банк. Ми його знову ж таки доставили, зараз закінчуємо розмитнення. Клієнт присутній, тому що йому потрібно сьогодні повернутися, нагадаю, додому в місто Львів. І ця сума включала, знову ж таки, всі-всі-всі витрати. Вартість автомобіля в Німеччині клієнт платив тільки нетто, тому що автомобіль був у нашого знайомого дилера, який не бере з нас задаток, можна сказати, за різницю брутто-нетто. Тобто клієнт оплатив йому нетто, клієнт вже в Україні оплачує послуги доставки, заплатив за розмитнення, сертифікацію і залишиться через день-два поставити автомобіль на облік, коли підійде черга в сервісному центрі. Це також зараз є досить великою проблемою. Залишився ще один автомобільчик у нас для клієнта. Я його вам покажу завтра, бо я його залишив у Львові. Буду забирати, розмитнювати, доставляти для клієнта вже завтра. Це буде Шкода Октавія. На сьогодні у нас три автомобільчики, можна сказати, закінчені, завершені, поїдуть по домам. Друзі, ну і четвертий автомобіль, це така Шкода Октавія, досить свіжа. В першу чергу по роках і по пробігові. 12-й місяць 2017 року виробництва і 149 тисяч кілометрів пробігу на даний час. Це в нас фейсліфтовий варіант. Під капотом 2 літра турбодизель, механічна коробка на 6 ступенів. Попереду в нас галогенні фари, LED-ходові вогні, є туманочки, є датчик світла, датчик дощу. В нас оздоблення ззовні, всередині драйв, бачимо наліпочки. Що це означає? Це означає, що в комплекті йдуть отакого 17-го розміру і дизайну. Колісні диски щойно були перевзуті, практично новіші наліпочки, гума на колесах стоїть баром, відбалансовано, всі диски чистенькі, майже як з заводу, з магазину зроблено. В комплекті також йдуть не оригінальні, але литі диски Борбет. Отакого малюнку дизайну з зимовою гумою, щойно їх переставили. Отже, зовні нічого такого, щоб його видавало, щоб казало, що це драйв, окрім колісних дисків. А от всередині у комплектації драйв зазвичай встановлені отакі сидіння з ромбованим дизайном, можна сказати. От і в принципі все, по карткам це теж саме. Звичайно ж, кузов у нас універсал. Отакі в нас простенькі LED позаду ліхтарі, темно-синій колір, без металіку. Всередині що ми маємо? Мультикермо з кнопочками керування бортовим комп'ютером, з кнопочками керування мультимедійною системою. У нас є фронтальний асистент, плюс у нас є круїз-контроль адаптивний, який може підгальмовувати, сам розганятися. Далі, датчик світла дощу показав вам, є електричні дзеркала з підігрівом, з регулюванням, є склопідіймачі, є в нас отака мультимедійна система
Bolero Amundsen, це 8 дюймів, це досить класний, контрастний, кольоровий дисплейчик. Є в нас активовані такі функції, як SmartLink, тобто Android Auto, Apple CarPlay, підключаємо. Із телефона інформація сюди переводиться. Далі по опціям у нас є передні, задні парктроніки, система Start-Stop. Є в нас двохзонний клімат-контроль з підігрівами передніх сидінь. Є в нас додатковий обігрівач салону електричний, що в холодну пору буде досить таки вагомим плюсом. Пробіг покажу вам. 149,698. У нас є центральне дзеркало з автозатемненням, сонцезахисні такі шторочки. Дуже і дуже гарна косметика. По-перше, свіжий автомобіль. Він ці кілометри набігав досить швидко, тобто він їх їздив практично на автобані. Мало хто в нього тут сідав, вставав. Позаду, зараз покажу ще плюшку одну. Позаду в комплекті з автомобілем іде отакий, тримаєш для смартфону, для планшету, можна сказати, він досить таки сильно розсувається суттєво, можна сюди запхати навіть 10-дюймовий якийсь планшет для дітей, для того, щоб включати їм там мультики чи якусь корисну, цікаву, маю надію, інформацію. Косметика по салону практично ідеальна, особливо по заднім сидінням, по пасажирській стороні також питань немає ніяких. У нас є гумові коврики, сидіння, картки. Що в нас в багажнику? Багажник у нас також є. Ще один коврик оригінальний. В нас тут є подвійна підлога, тобто це додаткова також опція для цього автомобіля. В нас є фаркопчик, який захований там всередині під поличкою. Купа гачків, різних органайзерів, як в принципі завжди у Шкоди. Є основна шторочка по багажнику, також ціла, практично в ідеальному стані. Ну і кришка багажнику також абсолютно без пошкоджень якихось чи подряпин. Отакий автомобільчик, друзі, в Україні клієнту він приїхав для замовника, він його самостійно оплатив через банк. Така Шкода для нього стала в 13800 тисяч євро з усіма витратами. Це наші послуги, це вартість автомобіля нетто він тільки оплачував. Це розмитнення, сертифікація, пенсійний фонд, постановка на облік. Коротше, всі витрати, які можливо понести на цей автомобіль, на його пригони, доставку, це складають 13800 євро в Україні. Їдемо віддавати своєму замовнику в Київ.